план перехоплення через напад на нардепа. У п'ятницю близько 10 ранку у Гостомелі було здійснено напад на народного депутата України Віталія Купрія. Зловмисники забризкали обличчя нардепа сльозогінним газом і втекли з місця події. По всій території Київщини введено поліцейську операцію перехоплення. Більше про цей інцидент розкаже Мілена Терещенко. На відео, зняте на телефон, видно, як охорона намагається затримати двох чоловіків, які здійснили напад на народного депутата України Віталія Купрія. У Гостомелі біля житлового комплексу на Прорізній двоє зловмисників напали на нардепа, коли той виходив з будинку. Коли я надходив до свого автомобіля, спустився з балончиком, хотів бризнути мені в очі. Проте так сталося, що вітер дув на нього і не так швидко долетів. Я встиг увернутися і мені опалило лише око і ліву сторону обличчя і руку. І я зрозумів, що треба буде тікати, тому що я не встиг навіть нічого з'ясувати. Я почав кричати охорону. Охорона на допомогу. На крики чоловіка про допомогу зреагувала охорона житлового комплексу і консьєрж. Вискочили на переріз і вони сіли в автомобіль. Автомобіль «Опель» з шашечками на литовських номерах, старий «Опель» там темного кольору. І там ще дівчина сиділа на передньому сидінні. Охорона житлового комплексу намагалася зупинити нападників, але тим вдалося втекти. Невідомі тікали, охоронці вихопили сумку з речами одного з них. Там документи, там кредитні картки російських банків, в тому числі. Ну, як це, що це приїжджають гастрольори сюди. От. І, значить, телефон є повністю зі всіма дзвінками, там хто куди. І вже попередні дані вказують, що це організація, яка пов'язана з боями. Я точно не буду називати бойове безправило, чи як вона називається. Очолює цю організацію Володимир Тесля. Саме його Віталій Купрій підозрює у скоєнні нападу. Я вважаю його організатором цих замовлень, оскільки я неодноразово вказував на те, що ця людина займається викраденням людей, тортурами, побиттями, рейдерськими захопленнями під прикриттям головної військової прокуратури, під прикриттям вищого керівництва Нацполіції. І однозначно ця критика у всіх, і це не тільки критика, я ж заяви писав пану Зеленському, президенту про це все повідомив. Вони захотіли помститися, залякати мене в останні моменти, поки ці люди ще на посадах. На місце події прибула слідчо-оперативна група Ірпінського відділу поліції. Вони оглядали місце нападу та допитували свідків події. По всій Київщині оголошено операцію «Перехват». Нападників і можливих замовників встановлюватиме слідство. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».